Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи розмовляла зо мною, малою: «Пливи, пливи, моя доню, Дніпром, за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти ним, а ти залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною, молодою, нехай п'є, п'ється. Не моїми кровсльозами, синьою водою, Дніпром'ю, нехай собі гуляє з дочкою. Хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку!» Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалочка, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась.